Зараз у нас буде розмова про цифрову психологію, але я хочу познайомити трошки людей і наших підписчиків з тобою як дитячим цифровим психологом, у якої є твоя авторська методика. Розкажи, будь ласка, про свою авторську методику, як ти працюєш з дітками. Да, добре, Танюш, дякую за запитання. Так, дійсно, я дуже багато років, вже майже 10 років працюю дитячим психологом. І з цифровою психологією я познайомилася не так давно. Спочатку це було у мене знайомство з нумерологією, а потім з цифровою психологією. Для чого? Мені було цікаво, як це працює взагалі у дітей, у дорослих, як це впливає на взаємозв'язок між ними. Так? І завдяки тому, що цифрова психологія дуже класно дає нам такий психологічний портрет і дитини, і батьків, ми можемо за рахунок цього психологічного портрету дуже швидко прийти до результату. Що я маю на увазі? Тобто, як народилася ця методика? У мене було багато інструментів на сьогоднішній час, так? І поведінкова терапія, і загальна психологія, і арт-терапія. Не буду перераховувати багато всього, чим я користувалася. Але коли приходить мама з дитиною, мама дитину представляє як? З позиції того, як вона цю дитину бачить. Ну, як, в принципі, ми всі спілкуємося зі своїми дітьми. Це наша призма, наш погляд на них, так? За рахунок наших енергій. І, відповідно, коли мама приходить і каже, моя дитина, вона там така, вона зовсім не може себе реалізувати, вона якась некомунікаційна, вона, скажімо, там навіть антисоціальна, вона не приймає ніяких рішень. А я тоді на той момент відкривала навіть нумерологічний прогноз, так, і я дивилася, що дитина зовсім інша. Але коли цифрову психологію я відкриваю, то я бачу взагалі це дуже швидко. Тобто я щитую як такий психологічний портрет, що насправді представляє собою дитина, що насправді представляє собою мама, і в чому відбувається саме їх конфлікт. І ось це дуже класно спрацювало на практиці, тому що я вже можу сказати, що мамі, що ваша дитина не така, я вже розумію, які саме інструменти підходять саме цій дитині для роботи, для досягнення максимального результату. Тобто оця методика дитячого розуміння дитини, вона в собі поєднала і загальну психологію, і поведінкову психологію, і цифрову психологію, яка полягла як в основі цього всього, так, як ото пірамідка ми такі збираємо. Ось ця цифрова психологія, цей психологічний портрет, він полягає в основі. Тобто я спочатку щитала батьків і дітей, і потім я вже почала нанизувати як перлини всі ті інструменти, якими я володію. І відповідно оцей час від точки А, коли мама звернулася з якоюсь проблемою, до точки Б, він значно скоротився саме за допомогою оцієї методики. Тобто, що я подивилася, як це працює, підібрала необхідні інструменти і одразу почала працювати. Навіть в арт-терапії я вже використовую саме мораль цієї дитини, що її навіть може чіпляти, що їй не подобається. І я оці всі мінуси намагаюся одразу в арт-терапії навіть перетворювати в плюси. Тобто, насправді це прямо, знаєш, у мене такий став це must-have, тому що я це спробувала, це спрацювала, і отак от народилася оця методика, так, і сподіваюся, вже на днях буде цей торговий патент, все вже буде, все офіційно, тож я вважаю, що батькам це буде дуже, знаєш, корисно, тому що вони не тільки отримують, як би тобі сказати, такий зворотній зв'язок, от як від психолога, як я раніше так працювала, я казала, вам потрібно робити оце для того, щоб от цієї проблеми якоїсь однієї позбутися. Зараз, коли цифрова психологія прийшла, я кажу, що вам потрібно навчитися розмовляти зі своєю дитиною ось таким чином, що вам потрібно навчитися бачити свою дитину ось так, тому що вона інша, вона не ви.
Я розказую тепер, що саме батьки намагаються транслювати на свою дитину. Тобто це не дитячі якісь проблеми, це насправді проблеми починаються навіть з батьків. І такий от простий приклад одразу я приведу. Навіть от в моїй сім'ї, так, я п'ятірка, от є в цифровій психології, ми трошечки пізніше про це поговоримо. Да, так? ми розкажемо дійсно докладніше, але Так. можливо не всім зараз людям буде зрозуміло, да, про що ми Так. говоримо. От, Так, що ми, але трішечки пізніше, так, зрозумієте просто про що я кажу, що є різні, навіть давай так, що я скажу більш простіше, що є просто різні енергії. Отак от. У мене є одна енергія, і у моїх дітей є інша енергія. І ось коли ці енергії стикаються, то виходить конфлікт, тому що я своїх дітей намагаюся виховувати з позиції того, як я це бачу і як я це відчуваю. Але це зовсім не означає, що моїм дітям саме це потрібно. І ти знаєш, можна я тебе буду трошки доповнювати, не перебивати, а доповнювати, тому що давай, якщо енергії, ми то вже з тобою в курсі справи, що це за енергії. Кожна цифра в даті народження, тобто цифрова психологія, це як наука, вона дуже древня, вона більше 2000 років їй. От, і ми, коли народжуємося, ми народжуємося з датою народження. Тобто у нас у кожного, ми всі різні, і у нас у кожного є дата народження. Це не ті цифри просто, що цифри записані в паспорті, а це дата народження, це не просто так, да? А це саме в кожній цифрі і даті є своя енергія. Енергія кожної цифри відповідає кожній планеті. А планети керують нами. Хочемо ми чи не хочемо, ми все це енергія. Тобто і планети – це теж енергія. І саме в енергії, в нашій в даті народження, то що Іра говорить енергія, щоб всі розуміли, що це, то в даті народження кожної людини, дитини, є енергія саме, і кожна цифра, яка є, вона відповідає за якусь планету, і саме в даності цієї планети і цієї цифри є. Ми трошки будемо наводити приклади, тобто на собі, на собі, як це ми відчуваємо по нашій даті народження. От. Іра розкаже через себе, я розкажу через себе. От я так коротко доповнила, що таке енергія, щоб люди розуміли. От. Так. Це дуже доречно, тому що так, одразу потрібно це казати, щоб не було такої, знаєш, в голові такої путаниці. Це дійсно так, дякую, Танюш, за такі пояснення. І от зараз так повертаюся до цих енергій. І якщо ми кажемо про те, що мама починає виховувати свою дитину з позиції своїх енергій, так, от ще раз про це хочу проговорити, тому що це просто на консультаціях, це просто основа. А мама, наприклад, вона така, знаєш, наприклад, може бути сувора, а діти навпаки, вони будуть дуже там якісь такі, ніжні, тендітні. І їм оця дуже велика суворість, вона їм не потрібна, тому що навіть через слова, через фрази, якими ми намагаємося виховати свою дитину, ми, по суті, її можемо руйнувати. І ось такий навіть момент простий, так от знову перейду на себе, щоб було, більш доречно розказати, що, наприклад, є у мене енергія, яка дуже любить порядок, свободу, дію, любить багато розмовляти, щось доносити там, і так далі. А мої діти, вони з енергією хаосу. І їм цей порядок, знаєте, взагалі не потрібен. Тобто вони зовсім в іншому світі живуть, вони зовсім іншими категоріями міркують. І ось приходить така мама, якій потрібен порядок, я заходжу в цю кімнату, а там хаос. І що починається у багатьох батьків? Ах, ти ж такий, сякий, і пішло, і поїхало. Так? Тому що мене ж привчили, і я ж сама така, що все ж потрібно, щоб все ж було на своїх місцях і так далі. І я намагаюся це нав'язати, по суті, дитині. Я починаю конфліктувати, я починаю продавлювати дитину.
І я зовсім в цей момент не думаю про те, що це моє сприйняття, так? Що це не про них абсолютно. І це такий дуже банальний приклад. Інший приклад, коли мені потрібно поговорити, а їм потрібно помовчати. І для них буде більш, знаєш, таким ефективним, якісним часом, проведеним зі мною, якщо навіть я просто буду мовчки якийсь час сидіти біля них. І вони будуть від цього просто в повному захваті. А я ж починаю що? А скажи мені, а розкажи мені, а як це для тебе? І мої діти що починають? Вони починають нервуватися, вони починають стресувати, а я починаю що? Давити, тому що мене енергія каже, треба поговорити. Розумієш? І ось Тобто, таких моментів. я так розумію, що цифрова психологія, саме тому, що в мене було таке до тебе питання, як саме вона тобі зараз в житті навіть допомагає, навіть в твоєму житті, в домашньому житті, допомагає виявити, тобто було таке питання, як вона тобі допомагає, да, взагалі не тільки в роботі, як в житті допомагає тобі саме цифрова психологія, саме знання тієї енергії, тих дат народження, тобто пам'ятаєте, що в даті народження в кожній цифрі є своя енергія, і вона може проявлятися як в мінусі, так і в плюсі. І коли Іра розказувала, да, коли вона не розуміла, як працює, тобто енергія, саме її енергія, да, тобто вона не розуміла, як її енергія, як її дата народження працює, як дітей, тобто вона через ці дати народження, через цифрову психологію змогла зрозуміти, і як потрібно ставитися до дітей, як зрозуміти їх, щоб знайти, як то кажуть, спільну мову. Так, і спільну мову знайти, і конфліктів ви можете за рахунок цього уникати, і вибудовувати ефективні відносини із вашими дітьми, і розуміти, що їм потрібно, і куди їх потрібно направляти. От навіть ще скажу, да, такий момент, просто знову такий на своєму прикладі, той самий спорт, який також підіймає цифрова психологія. От начебто це така дрібниця, але ми, батьки, насправді, завжди що робимо? Ми намагаємося в наших дітях реалізувати те, що не реалізували ми самі. Хтось хотів дуже танцювати, і він цю дитину пхає на танці, хоча дитина може цього зовсім не хотіти. Так, і я думаю, що у кожного з нас є такі приклади. От у нас є в голові, що ти повинен це вміти, ти повинен це робити. Ні, нікому вони нічого не потрібні. Зараз кажу, що діти – це не ви. Просто запам'ятайте це, будь ласка, що це просто інша людина зі своїми енергіями, зі своїми задачами, так, які вона прийшла сюди реалізовувати. Вона не прийшла служити вам. Вона прийшла реалізувати свої задачі на цій планеті Земля. І це дуже важливо. Мало того, що вона людина, вона така сама людина, як ми, тільки вона просто ще маленька. Вона просто маленька, а ми думаємо, що як вони маленькі, то ми потрібно їх виховувати. Іноді з моєї практики люди, які вже дорослі, виховують своїх дорослих дітей, яких теж рахують маленькими, да? Тому що це твоя дитина, не сприймають так. Так, це дійсно, і це, мабуть, буде постійно продовжуватися. Просто коли ти починаєш це розуміти, то ти вже чуєш просто ці слова, які ти говориш. Ти вже не заставляєш дитину робити те, що вона не хоче. Ти їй пропонуєш обирати, ти можеш її направити, але знов-таки ти знаєш, що для неї краще, так? І ти оце краще береш і пропонуєш їй. Тому я завжди за вибір, я завжди за те, що навчаю батьків, будь ласочка, давайте вашим дітям вибір. Не треба, оце директива, так, я сказала, оце особливо, ми також це будемо роздивлятися пізніше, є такі енергії, які просто давлять. Ні, не треба давити, треба завжди обирати. Обирати в малому. Коли дитина навчиться обирати в малому, вона навчиться обирати і в більш серйозних варіаціях. Отже, коли ви починаєте це розуміти, ці енергії, коли ви познайомитеся ближче з цифровою психологією, коли ви зрозумієте, як вона дійсно працює,
Оці слова, які руйнують вашу дитину, які її ламають, оці всі фрази, ви будете просто їх вже чути. От я, наприклад, у мене є така фраза, дуже така, вона у мене високочастотна, як я її називаю, давай скоріше, скоріше. Ну я дуже швидка, у мене така енергія, вона дуже швидка, енергія дії. І я завжди підганяю своїх дітей. І це відбувалося ровно до тих пір, поки я знов-таки не познайомилася з цифровою психологією. Зараз я це вже чую. Це не каже про те, що я прям раз і так от хоп, і я вже почала це не робити. Ні, це для мене дуже важко. Я ж не стала іншою людиною. Так, у мене ж своя даність і свої енергії, вони з мене теж пруть. Але я знаю, що це вже слово, воно їм не підходить. Я не розуміла, чому вони починають обурюватися. Ну чого вони такі повільні? Треба ж скоріше, розумієш? І це знов-таки оці маленькі, а розумієш, скільки їх за день накоплюється в кожній сім'ї, оцих всіх моментів. І, відповідно, ще раз повернемося зараз до методу, так, і я хочу ще у тебе запитати, бо щось я сьогодні розговорилася. Що коли ми це розуміємо, дуже класно знайти оцей конект між батьками і між дитиною. І коли от зараз приходить, наприклад, дитина зі своїми батьками на консультацію, я вже батькам можу сказати, що ваша дитина, вона не така, ось вона, оце її даність. От те, що ви зараз бачите, це вже те, що ви з нею зробили. І для того, щоб вам відкоригувати так, свої відносини, вам знов-таки потрібно робити то-то-то. Тобто вони вже отримують такий повний алгоритм не тільки, як, наприклад, впоратися з симптомом або з негативною поведінкою. Так? Ну, основний запит – це негативна поведінка дітей. Не тільки як впоратися з поведінкою, а як запобігти цьому, як навчитися спілкуватися зі своєю дитиною, як вистроювати ці відносини для того, щоб дійсно стали здорові екологічні відносини в сім'ї. Ось, ну, начебто так, взагалі розказала, це бо робота, знову ж таки, це робота з собою, а не з дітьми. Тобто це розуміння себе, це внутрішнє розуміння себе. Коли ти розумієш себе, тобто, ну, за допомогою цифрової психології, розуміючи всі даності своєї дитини, то ти, звичайно, розумієш, як не йти із своєї позиції, своїх тих убіждень. Я не можу зараз швидко перевести. Тих установок, того досвіду, який ми прожили, як нас навчили, тобто із свого травматичного, як то кажуть, досвіду, ми, ну, так раніше ми, і це не добре, не погано, так раніше ми нас навчили, нас виховували, і ми вдячні за те, що ми цей досвід отримали, але зараз є ці інструменти, завдяки яким ми можемо знати себе докладніше, так, познайомитися, як то кажуть, з собою справжнім. От. Так, і я що хотіла ще додати, що тут дуже правильно ти сказала за те, що дійсно треба працювати, починати із собою, тому що момент, який відбувається, приходять батьки, вони отримують консультацію, вони начебто знають вже, що робити, так, у них є в руках оцей алгоритм. І одні батьки почнуть це робити, тобто дитини є проблеми, я з цими проблемами пропрацювала, так, я дитину підтягнула до необхідного рівня, батькам алгоритм видала, але якщо ці батьки підуть додому і нічого не будуть робити, не будуть себе, по-перше, змінювати, до чого це прийде? Що вони знову повернуться. І вони можуть сказати, що ваша ця методика не працює. Так? А коли ти запитаєш, а що ви для цього зробили, вони скажуть, нічого. Ну, у мене такі були випадки, коли, як в поведінковій психології, коли я можу казати, що щоб дитина заговорила, нам треба оце. Я видаю цілий такий, знаєш, пакет, прям, що вам потрібно робити. І працюю паралельно з цією дитиною. І я попереджую, що якщо ви вдома не працюєте з цією дитиною, результату не буде. Ваші походи до мене, вони отак просто, хрест на них можна поставити, це просто витрачений час. І я знаю просто, що, як це працює, і коли батьки працюють, я бачу по дитині. І коли вони не працюють, я також бачу по дитині. Тому я хочу, щоб батьки нас почули, що коли ви дізнаєтеся про ці методи, коли ви дізнаєтеся про ці інструменти, використовуйте їх.
Тобто не треба їх прийти і вдома просто скласти, як якісь просто отримані там, я не знаю, нові знання. Обов'язково їх використовувати, і ви будете дійсно бачити цей результат. Танюш, я хотіла запитати у тебе, а як у тебе складаються стосунки з цифровою психологією, як твоє життя вона змінила? Розкажи, будь ласка. Я останні 2 роки почала, взагалі, коли трапилася війна, то в мене зовсім повністю все перевернулося. Я не розумію, тобто зараз я розумію, чому не те, що чому трапило. От війна, напевно, була тою тригерною точкою, яка вплинула на мене як на людину, яка шукає оте призначення, куди йти, де себе реалізувати, і як це буде, тобто якісь всередині, зараз я це розумію, завдяки цифровій психології, що це було, да? Який в мене тоді був рік, що я зараз це коли проаналізувала, в мене зовсім стало все, як то кажуть, по полочкам. І я почала працювати, помимо того, що я працювала фізично, то я почала навчатися, тобто, як ти говориш, знаєш, у людини завжди є вибір. Є вибір залишитись там, де вона є, тобто я могла залишитися туди, куди я приїхала, працювати там, де я працювала, я непогані гроші заробляла, але це був тяжкий труд. І я розуміла, що це не моє, що мені потрібно щось міняти. І я почала вивчати, знаєш, хотілося, як то кажуть, стати автором свого життя. Я в одній школі навчалася, де саме з точки зору, тобто, твого призначення, хто ти, що ти, тобто йти до себе, до справжнього. Потім я познайомилася з системними розстановками, тобто це теж дуже великий пласт трансформації. Знову ж таки, я зробила вибір для себе. І я розуміла, що я нікого не трансформую, я трансформую себе. Я працюю з собою. Тому що всі ми хочемо декілька речей. Тобто ми хочемо матеріального забезпечення, відчувати цю безпеку, хочемо відносин і хочемо, насамперед, ми хочемо бути просто щасливими, просто бути людьми і бути такими істинними. Це шлях. Зараз я це розумію, що це шлях, і це шлях не одного року. Це не робиться так раз щелчком. Тому розстановки, які я пройшла, системні розстановки, вивчилася на розстановщика, я в першу чергу себе, я не думала, що така трансформація буде, що я це зрозумію, але для мене це дуже великий пласт був, піднявся. Потім, коли я почала працювати, і я вже на якомусь періоді в мене знову ж виникло питання. І я знаю зараз, чому в мене виникають ці питання. Тому що в моїх діях заложено те, що я постійно вчуся. Постійно щось, тобто я щось вивчила, почала робити, але я до якогось періоду доходжу, я знову хочу щось вивчати. Можливо, в чаті хтось буде такий, який теж постійно навчається. В тебе теж такі є, в тебе такі є. Ти масштабуєш свої навчання по числу свідомості, в тебе теж такі є, коли ми з тобою розбиралися. І я розуміла, що якось такого маленького пазлика як не достає. І Юля у нас тут є, яка теж навчається. І, знаєш, у мене, я не розуміла, чому в мене такі сценарії, як будто я вертаюся знову в той самий сценарій, мене життя так повертає, я розумію, що це творець, всесвіт, так, взагалі це нас все веде. Тобто те, що ми навчаємося туди, куди ми йдемо, там, де ми працюємо, кого ми зустрічаємо на нашому шляху, це всі люди, які нам дають досвід і реалізацію нашої душі. Тому і в мене, знаєш, я прийшла саме на навчання через такий кризис. І я не розумію, чому так сталося.
Чому і саме цифрова психологія мені поставила такий чіткий пункт, де я зрозуміла, чому це сталося. Тому що моя даність, число свідомості 1, воно за відповідальність, забрати на себе відповідальність, не йти в одиночество, не йти в отшельничество, а саме брати відповідальність і вести за собою людей. І раніше, коли я проаналізувала, що це в мене добре вийшло, коли я в мережевому бізнесі довгі роки була, але мені на даному етапі вже стало нецікаво там бути. До речі, зараз приходять багато на консультації з мережевого бізнесу, тобто я їм допомагаю теж виявити їхні такі, в чому їхня проблема полягає, що вони не можуть вийти на якийсь рівень доходу. І оцей пазлик цифрова психологія, яка допомогла мені розібратися, чого я знову попала в той кризис, чому моя трансформація так проходить, але в мене так проходить. Тобто, якщо в чаті є, або хтось буде зараз слухати, або в запису, то є, хто зараз відчуває таку хаос або ступор такий деякий, то, можливо, ви теж у вас число свідомості, ви народилися або 1-го, 10-го, або 19-го, або 28-го. Тому зверніть на це увагу. І от саме цифрова психологія мені допомогла це все розпакувати. І це дуже класний інструмент, і знаєш, для мене це зараз інструмент, який допомагає мені виявити ключову причину, чому людина не може реалізувати себе в бізнесі, в стосунках, знайти своє призначення. Дуже багато людей, з якими я працювала в розстановках, вони наші українці, які виїхали в різні країни, і в когось залишились тут сім'ї, і люди дуже тривожаться, знаєш, вони втратили своє майбутнє. І от цифрова психологія, вона якраз працює з усіма аспектами, і це, знаєш, це як наука, як для мене, да? Це як наука, яка про дисципліну розуму та реалізацію душі через дату народження. Тобто в даті народження дійсно дуже багато всього заложено. Тобто, і це настільки глибинна наука, можна сказати, що це наука. Як ти вважаєш, можна сказати, що це наука? Це не просто магія. Я тільки сиджу, про це думаю, як, на жаль, у нас ще це не виведено в ранг науки, і я не знаю, чи буде виведено взагалі. І знаєш, чому моя думка така, що чим більше людей будуть розуміти себе, тим більше вони будуть незручними. Ну, я думаю, ти розумієш, про що я кажу. Я думаю, мене зрозуміють також. Тому це не дуже цікаво для, скажімо, вищих світу. Для нашого суспільства, да. Так, тому що масами керувати набагато краще. Тому я так вважаю, що в ранг науки її не виведуть. Хоча те, що вона робить, те, що вона дійсно, як би так сказати, вона несе, те, що вона нам дає, ну, це дійсно може бути наукою, дійсно. Тому що, як от взяти ту саму поведінкову терапію, так? Це ж науково-доказовий метод, це науковий метод, це працює, це є статистика, це є зрізи, що відбувалося, які інструменти поведінкової терапії застосовувалися, чому вони спрацювали, на якій кількості дітей вони спрацювали, але ж так само і в цифровій психології, і в нумерології є та сама статистика. І так само ми бачимо, що всі люди, так, звісно, ми не можемо сказати, що прямо, от, я не знаю, скільки там тисячі людей або мільйонів народжених там в одну і ту саму дату, вони будуть абсолютно ідентичні, так? Ні, якась там буде така малесенька, невеличка там така від'ємність, скажімо, один від одного, але знов-таки є якась така даність, з якою людина приходить, а вже як вона цю даність прийме і проживе, це вже залежить від людини, так? Тому що були такі питання, чому одна і та сама дата і абсолютно різні люди. Далеко ходити не треба, у мене двійня.
Вони народжені з різницею в 1 хвилину, і вони абсолютно різні. І от скажіть мені, будь ласка, тобто, але я розумію, тому що це хлопчик, а це дівчинка, і їх одна і та сама енергія працює абсолютно по-різному. І один живе більш в плюсі, а інший більше йде в мінус. І тому мені потрібно одного витягати, другого балансувати. Але ж я бачу, що коли в мінус у нього йдуть одні прояви, а коли та більше в плюс, йдуть інші прояви. Але начебто це ж одна дата народження. Але що б ми робили, яке б у нас було розуміння, якщо б ми цього не знали, так? І уяви, це тільки на рівні сім'ї, а є ж рівень суспільства, а є рівень держави і вище, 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 вище. Тож мені б дуже хотілося, щоб дійсно це був такий науковий метод, і ми могли тут чітко сказати, що це наука, це клас. Хоча я дуже довгий час, я така, як би сказати, дотошна в цьому моменті. І я більше за наукові підходи, так, і я от скільки з цією психологією, це ж науковий підхід, там поведінкова, це науковий, там і так далі, і так далі. Мені все цікаво там, де воно науково-доказово. Але знов-таки, коли я познайомилася з цифровою психологією, я скажу так, мені стало абсолютно все рівно, вона науково-доказова чи ні, тому що я бачу, що вона працює, а я завжди за результат. І я завжди за той інструмент, який дійсно приносить результат. А вона приносить результат, я можу сказати, це вже 100%. Тож, будемо сподіватися. Можна сказати, що сказала істинна п'ятірочка, яка дійсно все, щоб було логічно, щоб все було правильно, щоб все було так, як вона хоче. От як проявляються ваші енергії, тобто все це йде в словах. От, і ти знаєш, дійсно, діти можуть бути різними. Взагалі люди можуть в один день народитися, да? Але будуть різні, тому що їх, якщо це різні люди, а одна дата, буває ж таке, у мене, наприклад, є. У мене є знайома, з якою я один раз познайомилася в своєму місті, вона до мене прийшла на процедуру, коли я ще працювала косметологом. І коли вона заповнила мені анкету, і ми попрощалися, так, і я дивлюсь цю анкету, і я сама не повірила. Тобто вона народилася в той же день, в той же місяць, в той же рік, коли я народилася. Тобто ми з нею народилися в один і той же день. Ми з нею до сих пір ні разу не зустрічались, тому що доля нас спочатку коронавірус, потім війна, і нас в різні країни розділила. І я їй зараз говорю, що ти моя сестра. Але ми різні, тому що нас виховували різні батьки. От, різні батьки. Ми виховувались, тобто у батьків були свої, сімейні закони, у кожного свої. І ми оці паттерни, да? Тобто ми беремо у своєї родини і суспільства, ми все по-різному беремо. Точно так же у тебе, я думаю, ти звертаєш увагу. Тобто хтось може більше із дітей взяти маминих привичок. А хтось татовий, а хтось бабушку буде дивитися, дідушку, і хтось буде брати. Тобто дитина бере від батьків, але вона все одно бере по-різному. Тому що в дитини все одно є своя енергія, для чого вона прийшла. Тобто задача душі в неї все одно своя. Тому що цифрова психологія, вона розкриває дуже глибоко, як я сказала, да, всі даності. Тобто, чому у людей от зараз у нас є така можливість, да? Дай Бог, щоб дійсно це стало наукою, але це, якщо це древня наука, це вже доказуємо, да? Більше 2000 років. Нумерологія, там і астрологія, тобто це все давно. І раніше від нас це нам цього не говорили. Тобто раніше все було по-другому. Але зараз світ змінився, і ми почали, тобто наші душі більше стали. Тобто наша душа все одно приходить на землю для того, щоб реалізувати, щоб отримати цей досвід. І ті люди, які дійсно цього хочуть, цього пробудження, знайти себе
такого, як він, істинного, да, себе. Тобто вони будуть навчати, вони будуть йти в навчання, да, нумерології, астрології, тобто в основному це дати народження, які четвірка, сімірка, да, тобто там і сумісністю. Ну, ми якось проведемо теж такий прямий ефір. Але якщо у людей є такі дати, то вони будуть сприйнятливі, да, до вивчення таких наук. І взагалі, то, якщо людина навіть попадає в наше поле, да, от якщо ви підписані на мене там, чи на Іру, якщо ви попадаєте в таке поле, де ви чуєте ці слова, це не просто так. Значить, ваша душа і ваша душа вам підсвічує, що вам потрібно з цим розібратися. Або піти на консультацію для того, щоб вам докладніше про себе знати. Да? Тому що питання у кожного будуть різні. Як в відносинах, так і в фінансах, так і в реалізації вам, що вам далі робити. Абсолютно. Так, дякую за коментарі, що вам подобається наш прямий ефір. Задавайте питання, якщо є в когось ще питання, то поки ми ще в ефірі, можемо відповісти. Так, а я поки що хотіла додати, ти таку фразу сказала на рахунок того, що зараз я зараз намагаюся свою думку схопити. Моя логічна ось я пригадала про логічно-нелогічно, так? Про п'ятірочок. Ну, це дійсно така фраза, ну, я раніше навіть про це я на це не звертала уваги. Зараз я прям цих п'ятірок, я взагалі їх чую, коли вони щось кажуть, так? Оцю енергію. І так як я сама являюсь цією п'ятіркою, то для мене було все логічно, все якось класно так вистроювалося. І у мене було розуміння яке? Як нас вчили, що дитина буде навчатися, це такий дуже момент, от мені теж цікаво, що ти на цю думку скажеш, що дитина буде навчатися за рахунок того, що вона начебто, знаєш, як бере від батьків оцю ситуацію, вона бачить і вона повторює. Так? І ми всі вчилися. Покажи приклад собою. Ми ж так чули завжди у дитинстві. Я застелила ліжко, і ти ж застилай, тому що ж, ну, я ж роблю це, і ти ж так роби. І ось отут у мене логіка дійсно моя п'ятірочна поламалася, тому що я вважала, що дитина, скільки там років я з цієї загальної психології, вона ж навчається образом цих батьків. І тут я розумію, що ні. Що дитина все рівно, якщо ми будемо казати, що вона навчається образом, це вже буде казати про те, що ми вже продавили дитину під себе, під свій образ. А дитина, вона все рівно буде така, яка вона є зі своєю енергетикою. І якщо вона не хотіла цього робити, але вона це зробила, це означає, що просто... Як то кажуть, я вас поздоровляю, ви її продавили, і вона почала робити так, як потрібно вам. От що ти думаєш на цю думку? От у мене в цьому форматі загальна психологія, начебто оце виховання за рахунок образу, вона у мене зламалася. Тому що я ж вважаю, що виховання за рахунок енергії, воно має більш ефективний результат, аніж образом. Звичайно, має більший, да. І знаєш, це звичайно, коли ми це зараз зрозуміли, коли ми вивчили вже всі даності, всіх дат народження, коли ми все це повністю пройшли, і дійсно кожна дитина, взагалі кожна дитина, якщо ми говоримо про дітей, то кожна дитина прийшла насамперед навчити вас чомусь. Тобто кожна дитина, як і людина, приходить вас чомусь навчити. І в першу чергу потрібно розібратися з собою, в яких ви енергіях, негативних, позитивних знаходитесь. І коли ви вивчите, яка даність у дитини і чого вона хоче, чому вона прийшла вас навчити і чому вона саме хоче, в чому вона реалізувати це, тобто зрозуміти це. Тобто батькам буде краще виховувати свою дитину, не ламати, тому що дійсно є різні даності в числах і можна дитину так зламати, що потім вона не зможе реалізувати себе ні в чому, ні на роботі, ні в відносинах. І, як то кажуть, буде часто сидіти у вас на шиї. Можливо, комусь з батьків буде окей, як я говорю, да? Коли приходять
до мене на розстановку, да, я бачу реально, тобто, що люди не на своєму місці, тобто вони взяли на себе стільки відповідальності, хоча їм уже далеко за даже 35 плюс, от буває різні ситуації, але вони не зможуть свою реалізацію знайти, тому що в них часто обіди на батьків, от і різні претензії, все. І тому людина втрачає своє місце в своїй ієрархії. От. Тому, коли людина знає свою даність, може знати і вийти з нього. Тобто цифрова ж психологія – це інструмент, це шикарний інструмент, який дає поняття і інструменти, як вийти із мінуса в плюс. От. І пропрацювати це. І це, як то кажуть, безболезненно, без нічого. То, як ти це, знаєш, якщо ти знаєш, то ти можеш з цим щось зробити. І, соответственно, ти можеш дитині дати більше, от, не ламати. Тому що, да, якщо ви зламаєте її зараз, то потім дуже складно їй прийдеться в житті. Тобто їй прийдеться знову проходити всю ту трансформацію. От зараз всі психологічні різні не курси, а це індивідуальна більше буде робота для того, щоб їй пройти і розпакувати себе. Або це за допомогою цифрової психології, тобто, якщо ми зараз працюємо з цифровою психологією, то ми більше в цьому розуміємося. От, і Іра, як психолог, то зараз на цьому теж в своїй програмі наголошує. Да, тут Юля пише коментарі, потім на дитину. Да, люди другі будуть їздити так, людина не буде себе реалізувати, тобто вона буде зовсім негативних в таких проявленнях. А звичайно, коли ми в негативі, то ніякі гроші до нас не йдуть, гроші люблять тих, хто в позитиві. Ось. І все взаємопов'язано, так, от знов таки всі, я оскільки дивлюся, в принципі, я, як то кажуть, стрічку я скролю дуже рідко, скажу чесно, так, я, в принципі, знаєш, як ото кажуть, як десь на вебінарі, на останньому, на нашому навчанні, я пам'ятаю, щось таке казала Вероніка, що чи не Вероніка, я не буду казати, хто точно казав, але що я не інстаграмний експерт, так? Оце точно про мене. Я буду писати, я буду щось створювати, я буду допомагати. Але оцю так стрічку скролити я не люблю. Але коли ти її скролиш, ти розумієш, що основний запит який? Гроші, гроші, гроші. Де мої гроші? Як заробити гроші? Ти розумієш так, що ти без грошей нікуди. От, начебто, в принципі, от мені воно, знаєш, начебто б'є у око, як то кажуть, оці запити, що таке враження, що окрім грошей в цьому світі більше нічого немає. Але ж це ж у мене оце ж, ми ж знаємо, що це сфера ж моя ще 9-та на мене давить, це ми знаємо, як цифрові психологи. І мене це трішечки так, не подобається, мені хочеться завжди спочатку давайте щось гарне зробимо, з позиції ще й кармічного менеджменту туди додамо, так? Як того, догнати і причинити добро, це ж якраз про нас. Але дійсно, що ми можемо без грошей? Ми нічого не можемо без грошей, ми не можемо навіть заявити знов-таки про себе, щось там донести до людей, піти якось в маси, щоб більше людей про нас дізналося, що ми можемо допомогти. Знов-таки в основі лежать гроші, тому дійсно люди хочуть грошей. І от знов-таки наші енергії, да, до чого я таку зробила велику, як то кажуть, предісторію, що людина, яка вже поламана була в дитинстві, зараз доросла, так? І вона не знає, як їй ці гроші заробити, а вона їх заробить коли? Коли вона буде чітко знати свій шлях, куди їй йти. Правильно, як ти кажеш, по-перше, плюсові енергії. По-друге, які якості їй потрібно напрацьовувати, який вектор її руху повинен бути. Бо якщо ця людина, в принципі, скажімо так, за задачою творця, вона повинна, умовно, там, наприклад, допомагати людям, а вона, я не знаю, там стоїть на базарі і щось там продає, неважливо, що там, так? Просто, що це зовсім різні сторони. Але воно десь глибоко в душі хоче допомагати людям і відчуває, що вона це може зробити. Тобто, знов-таки, цифрова психологія витягує людину на той шлях,
згідно якого вона повинна йти. І що саме цікаво, я абсолютно повністю згодна з тією, як то кажуть, з цими словами, що якщо ви до якогось визначеного етапу не знайшли себе, не знайшли свій шлях, так, то вам Всесвіт зробить все рівно таким чином вам ситуацію, що ви все рівно зрозумієте, куди вам потрібно йти. Але коли він, так би мовити, м'яко вам каже про це, то це приємно і це можна прислухатися. А коли вже так з розгону так дає по голові, і ми вже, та що ж робити, як ти кажеш, от просто все втрачаєш, нічого не розумієш, що відбувається, хтось втрачає гроші, хтось втрачає бізнес, хтось втрачає житло, хтось ще щось, і ми ж починаємо одразу шукати винних, і ми не шукаємо, чому так відбулося, цю причину, як то кажуть, в собі. Тобто зануритись, а що я робив не так в своєму житті, а що я не реалізував, чим міг реалізувати. Так? І оце знов-таки цифрова психологія нам про це все скаже, тому що все в нас вже є, як я завжди кажу. Так. Тобто ви вже повні, ви наповнені, у вас вже є відповіді на всі ваші запитання, вони всередині вас. Головне, ці відповіді їх почути. Головне, ці відповіді в тій голові, в тій підсвідомості, їх знайти. Не треба кудись, скажімо так, зануритися. Головне зрозуміти, як це дістати. І от саме цифрова психологія, вона дійсно допомагає побачити твій напрямок і підсвітити тобі, і показати тобі свій шлях, і сказати, що тобі потрібно робити, так, дати прям чіткий такий алгоритм дій в руки, а ось вже будеш ти цей алгоритм застосовувати в своєму житті чи ні, який вже шлях ти обереш діяти, як тобі пропонують твої у енергії, твоя даність, чи обрати, скажімо так, лежати на дивані, ну це вже буде вибір людини. Тут вже ми безсильні, ніякі знання тут не допоможуть, на жаль. Так, на вибір людини навіть і Бог не посягає. Бог завжди дає нам вибір. От, а вибір він дає нам або в виді людей посилає якісь, або ситуації посилає якісь. Якщо людина на це сприймає, дивиться, починає аналізувати, тому що дійсно в даті народження всі енергії є у нас, тобто, який раз сказав, у нас все є. Так, у нас є та даність, з якою ми народилися. Подивіться в паспорт, і не лякайтеся цих цифр, і у вас якісь є цифри, тобто весь цикл вважається, що 9 енергій, 9 цифр. Але так сталося, що в нас тільки 8 цифр. І якісь цифри у вас енергії є, а якихось немає, якісь потрібно ще напрацювати. І як їх напрацювати, саме так дає цифрова психологія, тобто їх... Тобто в енергії є не тільки дати народження, є в діях, є реалізація, є в призначенні, є особистий день, особистий місяць, особистий рік. От саме рік може теж дуже сильно впливати на вас, вашу реалізацію, тому так проходить. Тому вибір тільки за кожною людиною, коли почати на це дивитися. От. Так, це дійсно так. Так що я вважаю, що ми з тобою сьогодні підсвітили. Звісно, ми не копали в глибину, ми не розповідали про те, з яких, скажімо, інструментів складається вся ця цифрова психологія, скільки всяких є моментів, так що ми можемо подивитися за рахунок кожного числа, там, кожного прорахунку. Це дійсно дуже великий пласт, і я хочу додати те, що з яким би запитом ви не були, і цифрова психологія, вона дійсно дає відповіді на ваші запити. Ось це дуже-дуже класно. І я хочу це сказати так, не як з позиції саме, знаєте, як додаткового якогось інструменту. Це я кажу як практичний психолог, який багато років працює як психолог. І я знаю, що це таке. І ось тут у мене є цей інструмент, і я можу казати, 100% він працює, і взагалі, якщо його брати за основу, а до нього додавати ще щось, то це взагалі просто must have.
Ну, я дуже задоволена, я дуже вражена, і я вважаю, що ми будемо всі, хто вивчався на цифровій психології, всі, хто позиціонують себе як цифрові психологи. Так, хочу додати ще з кармічного трішечки менеджменту, знаю, Таня зрозуміє мене, що ми не конкуренти друг другу. Тому що дійсно кожен хоче, начебто, знаєш, начебто один по одному. Ну я ж цифровий психолог. Оце все починається, так, і ну не тільки цифровий, в будь-якій ніші люди завжди вважають оця конкуренція, так що я краще, зверніть увагу на мене. Я після навчання у Геша Майкла Роуча я точно вже знаю, що ні, такого немає, що навпаки. От ми всі різні, і ми всі абсолютно по-різному доносимо інформацію. І один буде, скажімо так, через свою призму, так, через свій досвід видавати цю інформацію. Я через свій, ти через свій. От у нас Юля на ефірі, Юля через свій. І всі ми абсолютно різні. У нас начебто одна інформація, але вона може видаватися абсолютно різними словами, різними фразами. І у кожного буде своя людина, яка почує саме вас. І комусь потрібні саме ви, і хтось чекає саме вас. Ні там Іру Зайченко, там не Таню, там не Маню, не ще когось, а от саме вас. І от зараз я навіть таку хочу фразу сказати, бо я знаю, що дуже багато я бачила в групі у нас, навіть дівчат, які бояться заявити про себе, бояться щось сказати. Я хочу сказати, що не мовчіть, так, проявляйтесь, заявляйте про себе, розповідайте так, як ви це відчуваєте. Так, як у вас це є в душі, не треба там якихось там заумних там фраз чи ще чогось. Саме от на ваші слова, саме на ваші емоції, на вашу енергію прийде саме ваша людина, і якій ви допоможете. Ось, Так, підсумувала. класне таке послання, Іра, тому що ми всі дійсно різні, і енергія в нас різні, тому що ми народилися навіть в кожний свою дату народження, і ми настільки всі різні, але ми кожен доповнюємо друг друга, то як ми були в команді, да, працювали, ми кожен друг друга підтримував і якісь рекомендації давав, тому що я говорю, все одно спеціаліст сам собі не допоможе, не побачить ту ситуацію. До речі, це цікаво, що ми з цифровою психологією можемо все-таки подивитися, да, куди ми виходимо, мінус-плюс, ми можемо це прочитати. Але все одно, іноді буває така ситуація, що ти як будто ходиш по кругу і не розумієш, да? І тоді стукаєш до колеги і говориш, ну подивися, що не так, що я не бачу. От, тому що це дійсно так, ми всі різні, енергія в усіх різна, і, знаєш, теж душа притягує, і наша енергія притягує тих людей, які ми можемо дійсно допомогти. Тому що ми, як цифровий психолог, в першу чергу прийшли, хто став на цей шлях допомагати людям, то ми всі прийшли для того, щоб допомагати і служити людям, щоб розкривати їхні даності, щоб бути корисними, для того, щоб кожна людина могла досягти своїх мрій. От, свого конкретного того, чого вона хоче. Тому ми дійсно не конкуренти зовсім. От, і кармічний менеджмент це теж підтверджує, тому що те, чого хочу я досягти, спочатку потрібно комусь віддати. От. Тому ми вам сьогодні віддаємо наші знання в прямому ефірі з Ірою. Цікавий був досвід, Іра дивилась на себе, я на себе. Я то на себе, то у камеру, так, щось таке. У мене такий вже був досвід, але як є, все, ми приймаємо, так треба, все. Приймаємо. Так сьогодні було потрібно. Головне, що ви нас бачите, і що ми бачимо ваші коментарі, ваші вдячності і ваші лайки. От. Так, дякуємо, дівчата, так що під'єдналися за ваші слова. Дуже сподіваємося, що наш ефір подивляться ще інші, хтось нас почує точно. І як я кажу, що якщо наш ефір навіть допоможе хоч одній людині, ми його вже не зря провели. Тож,
Ми молодці. Будемо Будемо вдячні за рухатися. коментарі вам під нашим ефіром. Зараз я його збережу і поставлю в особистий аккаунт і тобі поділюся. Добре. Дякую, Танюш, за сьогоднішній ефір. Дякую всім, хто був на ефірі. Дякую всім. І до слідуючих зустрічей. Так, дякую. Пока. Дякую, Ірочка, що була зі мною сьогодні. Дякую, Танюш.